На черговому засіданні виконавчого комітету були внесені зміни у список людей, що знаходяться на квартирному обліку. Поставити учасника бойових дій Чмеленка Владислава Вікторовича 2000 року народження, одинокого, на квартирну чергу і надати йому пільгу першочергового отримання житла як учаснику бойових дій, що брав участь в антитерористичній операції. І другим пунктом знімаємо цілий перелік громадян, які або поліпшили свої умови, або написали заяву про зняття з обліку. Незабаром у Смілі буде офіційно визначено місце для проведення ярмарку овочевих культур. Метою організації такого ярмарку, оскільки є потреба для продажу овочевих культур, які були зібрані ще в минулому році. Є попит, люди дзвонять, щоб це було законно, просимо все-таки організацію ярмарків таких затвердити. Щоправда, погодили лише місце розташування на вулиці Мічуріна навпроти церкви. Біля Шевченківського ринку це зробити неможливо. На стихійну торгівлю на вулиці, на дорозі. Ну потім у нас управління житлово-комунального господарства отримує приписи від дорожньої патрульної служби, тому що там фури паркуються. Ну люди мають документи, тому я особисто я заперечую. У нас одне управління даємо дозвіл, наче людям робимо добро, стихійна торгівля, а потім інші працівники сплачують адміністративні штрафи. Також на засіданні виконавчого комітету визначили види суспільно-корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративні стягнення у вигляді таких робіт на 2023 рік. А саме прибирання вулиць, прибудинкових територій, скверів, парків, кладовищ, придорожніх смуг, зон відпочинку міста, інших територій, в тому числі від снігу, санітарна вирізка та вирізка чагарників, покіс, трави, прополка квітів, догляд за особами похилого віку та інвалідами, а також за хворими в закладах охорони здоров'я, прибирання в житлових, промислових, офісних приміщеннях, інші роботи, що не потребують соціальної підготовки і певної кваліфікації. Також пропонується перелік підприємств, на яких будуть проходити ці роботи, управління праці та соціальної політики, Барвінок і Смілянська міська лікарня. Де наші комунальні підприємства? Є пропозиція проголосувати рішення з правками, внести зміни до додатку, яким включити комунальні підприємства КП «ОДГЕО», СТП «Комунальні» і відділ культури. Члени виконавчого комітету схвалили цільову соціальну програму забезпечення молоді житлом на 23-27 роки. Хоча наразі про реалізацію цієї програми мова не йде, але за кращих часів вона запрацює, зазначила начальник управління освіти, молоді і спорту. Це в першу чергу передбачено законом України щодо молодіжної політики, указом президента, а також постановою Кабінету міністрів щодо кредитування молоді віком до 35 років. Звісно, що реалізація цієї програми можлива лише за умови державного фінансування, а також за умови співфінансування з обласного бюджету та міського бюджету. В будь-якому разі, якщо кошти будуть надходити, програма в нас має бути. Також своїм рішенням члени виконавчого комітету традиційно затвердили перелік творчо обдарованих дітей та смілянських юних спортсменів, які за результатами своїх досягнень у першому півріччі будуть отримувати стипендію міського голови. Грошові винагороди призначаються і їх творчим керівникам та тренерам. Проте цьогоріч вирішили відзначити більше дітей, ніж зазвичай. Напередодні відбулася комісія, на якій були розглянуті клопотання. Ці клопотання надійшли від дитячої юнацької спортивної школи «Олімп», від будинку дитячої та юнацької творчості, а також від різних спортивних клубів. Загалом було надіслано 26 клопотань. Хочу сказати, що комісія ретельно працювала всі ці клопотання. Згідно квоти ми можемо визначити лише 15 спортсменів, яким можемо надати стипендію. Цих 15 спортсменів було визначено за тими критеріями, що в першу чергу бралися до уваги результативніш на міжнародному рівні та на всеукраїнському рівні. Проте на комісії було висловлено таку думку, що враховуючи те, що в Україні воєнний стан, а наші діти мають такі високі результати на рівні України і на міжнародному рівні, всім дітям задовольнити всі клопотання і дати відповідну грошову винагороду. 15 дітей будуть отримувати стипендію міського голови,
голови іншим, відповідно, дітям виплатити таку саму суму, але з фонду всеобучу, і нагородити подяками та грамотами. Незабаром в Україні будуть вшановувати воїнів-інтернаціоналістів. Тож, зазвичай смілянам, що мають такий статус, затверджують виплати з міського бюджету. Звернення голови Смілянської спілки ветеранів війни в Афганістані щодо надання одноразової матеріальної допомоги воїнам-інтернаціоналістам, всього 67 осіб на загальну суму 67 тисяч гривень, кожному по 1 тисячі. 15 лютого буде відзначатися річниця виводу радянських військ з Афганістану, яка була в 89-му році. На завершення вже без камер були розглянуті питання служби у справах дітей.